і з'єднання протичовнових кораблів Військово-морської школи молодших спеціалістів Центру морської та фізичної підготовки Чорноморського флоту. Фізична підготовка завжди була важливою складовою частиною бойової підготовки українського військового флоту. Військові моряки України постійно виборюють почесні місця на п'єдесталах переможців та призерів чемпіонатів світу, Європи та України. За 20 років діяльності вітчизняних військово-морських сил флотські спортсмени неодноразово ставали призерами та переможцями чемпіонатів України та Збройних сил України з таких видів спорту, як водне поло, гребля на шестивесельних ялах, офіцерське триборство, військово-прикладне плавання, крильний спорт. Давайте нашими дружными аплодисментами поприветствуем команды, участвующие в шлюпочной гонке. Ветер, брызги, вал сердитый,